Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники. Всі, хто зі мною, бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Тут, на нашому каналі, ми лише готуємо. Сьогодні у нас, друзі, буде салат. Сюди з оцих ось всіх продуктів та зелені. Все з городу, з двох видів сиру, я потім вам покажу. І насіння приправлене буде оливковою олією. Тому починаємо. Починаємо з огірка. Різати будемо також кубиками. Знову хочу сказати, що це салат теж моє мистецтво. Значить, кубики у нас будуть, друзі, ось такої величини. Такої величини. Будемо туди також нарізати потім перець, напівкільцями цибулю, огірки є. Один, беремо один, один такий, бачили, більше за середнього огірок. Половинку цибулини, і цибулька у нас буде напівкільцями. Навіть четвертинка кільця. Так, не на пів, а четвертинка. Зараз покажу. Цибулю сюди я беру ось так нарізану. Перець піде у нас знову ж таки ось такими шматочками. Ніби і не дуже дрібні, але і невеликі, середні такі. Огірок, перець, цибуля є. Далі підуть помідори. Я беру ось такі черрі фермерські. Звичайно, я фермерські, це смак не свій, не домашнього помідора, але все рівно смак дає. І розрізаю його навпіл. Коли будуть свої помідори, спробуємо. Звичайно, він буде набагато смачніший своїми помідорами. Далі у нас піде петрушка і салат. А саме в мене зараз на моїй діляниці почав рости саме оця гірчиця. Тому гірчицю вкину. Ну і завжди всю траву. Я зрозуміла, що вона смачніша, коли ми її саме рвемо. Навіть і та, яка зараз приморожена, але все рівно буде смачніша, ніж коли ми ріжемо ножем. Так, друзі, і авокадо беру. Я її вже трішечки надрізала, видалимо зараз кісточку. І, до речі, кісточка дуже добре проростає. Я не один раз висаджувала в горщику, і дуже добре росте. Тому висадимо і цей раз, висадимо кісточку, нехай вона проросте, і візьмемо трішечки більше її горщик, будемо за нею наблюдати. Спостерігати будемо за нашою кісточкою. Зараз ми його почистимо і наріжемо. Тут уже буде невеличкими шматочками. Авокадо. Авокадо порізала, ріжу шматочками маленькими, такими, щоб десь було як в пів сантиметра кубик. Або іще спробувала порізати отакими шматочками. Авокадо має свою олійку і тому дасть такий свій смак. Так, і далі бринза. У мене буде два види сиру. Один бринза, і теж я його вже порізала.
ось такими кубиками, невеличкими, десь 1.5 сантиметра. Такі підуть, висипаємо ось його стільки. Дивимося, якщо є великі, можна їх перерізати. Щоб, ну, занадто великі, треба, щоб вони середні були. Не занадто великі, не занадто і малі. І ще один беру сир. Скажу, якщо бринза, вона по жирності трошки нижче, ніж оцей сир, що я беру. Він називається філата, я беру. Це лише одна марка виробляє його. Але він за смаком іде такий, як можна навіть взяти. Ну, він трохи, це як м'який сир, але трошечки жирніший, ніж наша бринза. І порізала також ось такими шматочками. Знову ж таки, десь сантиметр на сантиметр або півтора. І візьмемо ось так. Все. Чудово. Тобто в нас два види сиру тут. Так, майже все. І на завершення. У мене гарбузове насіння, я беру чайну ложку його. Далі беремо кунжут. Теж чайна ложка піде. Кунжут. Ось так набираю з горкою. Пішло. І тепер... І ще у мене є насіння соняшникове. Теж набираю отаку з горкою ложку. Можна навіть, мені подобається, навіть 1.5. Насіння соняшникового кинула 1.5. Мені подобається його смак. Солити не потрібно. І беремо олію. Я беру... нерафіновану і першого віджиму олійки. І саме коли вибираєте в магазині, якщо холодно, то тут уже буде такий якби як осад. А коли ви ставите, це розповідаю, як ви, а коли ви прийшли додому і поставили його в холодильник, то саме оливкова олія повинна таким осадом взятися. І приправляємо оливковою олією. Все, солі тут досталь від самого сиру. І у нас ось такий чудовий. Мені дуже подобається цей салат. Скільки в мене на цю миску пішло? Ось дивіться, миска в мене така. Салат у мене вийшло на 1.5 кілограма, десь на 2 кілограма. Десь так. Ми навіть зараз поставимо на ваги і подивимось. І, а олійки в мене пішло десь 100 грам. Отак ось. Пляшечка в мене на 250. Так, десь 100 грам олійки. Зараз поставимо на ваги і подивимося, скільки вийшло салату. Так, перевіряємо. Ваги принесла. 2,943. 3 кілограма салату у нас вийшло в 5 разів дешевше, ніж це брати в ресторані. Так, тепер перемішаємо і подивимося, який він красивий і смачний. Всю цю красу піднімаємо наверх. І ось яка краса у нас вийшла чудова. Зелені трохи маловато. Але нічого. Смак нам скрасить авокадо трішечки. Смак. І трошки є у нас і он петрушки, і гірчиці. Друзі, ось такий чудовий
3 кілограма такого салату в нас вийшло. Дуже смачний. Я скуштувала. Зараз вам покажу окремо в мисці. З вас коментар, лайк. Хто ще не зі мною, підписуйтесь обов'язково. Вам не тяжко, мені приємно. Покажу, друзі. Якщо взяти саме розсипати на миску, у нас виходить ось такий чудовий. Тут смакує сир, смакує другий кусочок сиру, перчик дає свій смак, насіння дає смак і авокадо також. Ну, а петрушка додає оцю всю красу смаків. Тому експериментуйте, смакуйте, підписуйтесь, пишіть коментарі, лайки. Будьте зі мною. Дякую, що ви зі мною. Гарного дня, чудового вам настрою і приємного смакування.